вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чичко. І спочатку коротко про головні події дня. Громадські слухання щодо модернізації системи централізованого теплопостачання Тернополя не відбулись. Тернопільський суд продовжив термін тримання під домашнім арештом Володимира Білашевича, підозрюваного у справі щодо вбивства 20-річного Віталія Гнатишина. Майже 300 осіб долучились до першого обласного форуму сім'ї «Щаслива родина, міцна Україна». Сьогодні громадські слухання щодо модернізації централізованої мережі теплопостачання Тернополя, які ініціювала Тернопільміськтеплокомуненерго, у Тернополі не відбулись. Зареєструвались на них 80 осіб. Про це повідомив головуючий прес-секретар цього підприємства Олександр Лазарчук. Що стало причиною скасування громадських слухань? Про це дивіться у репортажі Соломії Струс. Розпочались слухання о 14:30. Учасники реєструються. Сьогодні у нас відбуваються громадські слухання щодо плану екологічного та соціального управління в рамках проєкту підвищення енергоефективності в секторі централізованого теплопостачання, який впроваджується в місті Тернополі. Тернополянин Денис Милий запропонував голові зборів обрати лічильну комісію. Головуючий зараз має поставити на голосування питання створення. Перше, секретаря треба ще раз проголосувати. Добре, нема проблем. Я знаю. Добре. Я знаю, я читав. Я хочу поставити ще раз на голосування питання обрання секретаря. Я запропонував. Шановне товариство, будь ласка, послухайте. Я запропонував Захарків Мар'яну Володимирівну, аналітика з інвестицій. Хто за? Тримаємо, не опускаємо руку. На даному етапі я не можу зрозуміти, тому що озвучено було громадські слухання на рахунок, так як звучить, модернізація централізованого теплостачання міста Тернополя. Але судячи по тому, на громадське слухання воно навіть і близько не схоже, тому що не дотримується регламенту ніякого. Тернополянин Богдан Брич разом із головою зборів Олександром Лазарчуком з'ясовують порядок формування зборів громадських слухань. 10% має бути членів громадських організацій. Там є положення, це комісія мають. Так. Хвилиночку. Це тоді, коли громадські слухання ініціює громадськість. А ми ініціюємо як представники підприємства. Ви не приватне підприємство, ви є створений органи, тобто громадою, законі, що написано на комунальне підприємство. Тернополянин Андрій Юрик вносить пропозицію включити у порядок денний громадських слухань питання щодо торф'яних котелень. Пропозиція про закриття торф'яних котелень Ви можете внести свою пропозицію, щоб ми її внесли в протокол? Ми вислухаємо і тоді будемо приймати рішення, чи голосувати, чи ні. А я пропоную поставити питання на початок про заборону. Перше ми цим, а потім ми їх послухаємо. А потім можна говорити, що ми не можемо дойти до Дана вказівка головуючому, щоб цього питання ніде не фігурувало про закриття котелень. Всього-навсього. Тільки одне єдине питання. Йому на самому початку дана установка, щоб цього питання ніде не фігурувало. На жаль, в Тернополі є дуже болюче питання щодо модернізації котелень і переобладнання їх на торф, але цей проєкт конкретний, він не стосується цього питання. Люди, на жаль, були введені в оману місцевими ЗМІ,
щодо суті питання і прийшли протестувати проти саме переобладнання котелень на торф. І вони не бажали вислухати по суті питання, які будуть впроваджуватися в рамках цього проєкту. Світовий банк в рамках цього проєкту не працює з жодним торфяним або вугільним обладнанням. І ми намагалися донести це до всіх громадян, що зібралися, але, на жаль, вони не захотіли нас почути. І складається така ситуація, що місто може взагалі втратити можливість модернізувати саме газове обладнання і перекласти магістралі, які вже дуже зношені, на нові попередні ізольовані труби, якщо не буде дотримана процедура ознайомлення громадян. Люди, не зрозумівши того, що проєкт, який ми пропонували, не зважали його слухати, тому що я вважаю це через те, що якісь невідомі особи, можу сказати, в мережі Facebook вчора, сьогодні закинули інформацію, що на цих громадських слуханнях буде обговорюватися питання реконструкції котелень під торф. Це абсолютно не має ніякого відношення, даний проєкт, до торф'яних котелень. Соломія Струс, Андрій Прокопів, новини. Громадські слухання щодо модернізації мережі централізованого теплопостачання Тернополя, які ініціювала Тернопільміськтеплокомуненерго, тривали півтори години. Коли будуть наступні слухання, мають повідомити на сайті підприємства, повідомив Олександр Лазарчук. Сьогодні Тернопільський міськрайонний суд продовжив термін тривання під домашнім арештом Володимира Білашевича, підозрюваного у справі щодо вбивства 20-річного Віталія Гнатишина. Також на суді допитали свідків у справі вбивства. Подробиці засідання дивіться у сюжеті Любові Гадомської. Початку судового процесу очікують батьки, родичі, однокласники, друзі Віталія Гнатишина. Підтримати родину хлопця приїхали представники чотирьох громадських організацій зі Львова, Івано-Франківська, Рівного та Тернополя. Загалом понад сотня осіб. Про це нам повідомила правозахисниця з Рівного Любов Українчук. Вона каже, аби акція підтримки відбувалася у правовому полі, підготували письмового листа до Тернопільської міської ради. Нам сказали, що згідно чинного, тобто їхнього чинного статуту, який прийнятий депутатами міської ради, вони прийняли рішення, де написано, що подібні заявки мають подаватися за одну добу. Але це протирічить іншим вищим законам, і в тому числі закон на мирні зібрання і основному закону Конституції. І якщо будь-який законодавчий акт не відповідає нормам Конституції, він є недійсним, тобто неправомірним, а значить незаконним. Працівники міської ради, вони не виконали в першу чергу своїх функціональних обов'язків. Якщо вони відмовляються брати, вони б мали б мені написати, тобто чому вони відмовляють прийняти цей лист. Я сама повідомила працівників поліції в телефонному режимі, щоб вони забезпечили правопорядок. Це судова зала у цокольному приміщенні Тернопільського міськрайонного суду. Слухання розпочали з перегляду додаткових відеофайлів із камер спостереження поблизу нічного клубу «Алюр». Їх представив державний обвинувач Андрій Левчук. Вуйко вказав працівникам охоронної фірми на особу, схожу на обвинувачення Білишевича, які вчинили кримінальне правопорушення, вимикнули поліцію і в подальшому охороняли сумку від доступу сторонніх осіб. Далі суд дослідив речові докази. В сейф-пакеті міститься інший сейф-пакет, який був направлений експерту для дослідження вказаного об'єкту. Захисник обвинуваченого Володимира Білашевича Максим Майка подав клопотання щодо заперечення представленого доказу. Заперечуємо щодо можливості дослідження такого доказу та використання допуску зазначеного предмета в якості доказу в ході судового розгляду. Прокурор, ваша думка відповідно до даного заперечення? Я ще висловлю наступну думку з приводу поданих заперечень. Вважаю, що вони є необґрунтованими. Долучивши речові докази до матеріалів кримінального провадження, суд допитав батьків та друзів Віталія Гнатишина, які були свідками інциденту та отримали травми. Дарендех наніс удар Віталію Гнатишину. Віталій Гнатишин вже просто такими кроками, хиткою ходьбою почав відходити назад, а Дарендех підійшов до нього і добив. Підсудний Сергій Дарендех просив батьків Віталія Гнатишина вибачити його. Бог йому суддя.
Я у тебе вибачення не вірю, бо людина хоче себе вигородити. Не готова пробачити, абсолютно не готова пробачити в зв'язку з тим, що він забрав наше найдорожче життя, нашого сина. Пробачення не буде. Ми вимагаємо саме максимальне покарання. Любов Гадомська, Юрій Багрій, новини. Ми звернулись до Тернопільської міськради за коментарем з приводу відмови у реєстрації листа від імені громадських організацій, які прийшли до суду на засідання. В даному випадку йдеться про виконання статуту і норм статуту Тернопільської міської громади, який був ще прийнятий у 2011 році. В статуті чітко вказується, що про мирні зібрання будь-які мешканці повинні повідомляти не пізніше, ніж за одну добу. В даному випадку прийшли представники подавати документи зранку, ну, тобто, що за кілька годин відбувалася акція. Зазначу, це вже третє судове засідання у цій справі. Перше відбулось 26 жовтня цього року. Тоді суд обрав міру запобіжного заходу для підозрюваного Сергія Терендеха – тримання під вартою. На судовому засіданні 22 листопада суд продовжив термін тримання під вартою Сергія Терендеха ще на 2 місяці. Ще один підозрюваний – Володимир Білашевич. На час розслідування справи перебуває під домашнім арештом. Зазначу, Віталія Гнатишина побили у ніч на 30 червня цього року біля нічного клубу «Алюр» у Тернополі. Через 9 днів після побиття внаслідок отриманих травм Віталій помер у реанімаційному відділенні 2-ї міської лікарні. Відразу після побиття Віталія поліція затримала 2 підозрюваних у скоєнні злочину – 24-річного Сергія Терендеха і 25-річного Володимира Білашевича із Тернополя. Було порушено кримінальне провадження за фактами хуліганства і заподіяння важких тілесних ушкоджень. У Тернополі відбувся перший обласний форум сім'ї «Щаслива родина. Міцна Україна». Долучились до нього близько 300 осіб – це педагоги, психологи, священники, представники влади і громадських організацій області, повідомила заступник начальника обласного управління освіти і науки Ганна Зварич. Детальніше про це далі у сюжеті. Проходить реєстрація для участі у форумі. Подружжя з Тернополя Богдан і Ольга Чайківські. Разом живуть 28 років, виховують 3 дітей. Зараз велика дуже проблема є в сім'ї, тому що в сім'ї, як такі, немає такого правдивого діалогу між подружжям. І тому ми, коли зазнали такої кризи в своєму подружжі, які ми 15 років назад були на перших реколекціях, відчули, що таке діалог, як ним користуватися, так користуватися ним як добре загостреним інструментом, який є дієвий, який може бути любов, злагода, мир, спокій, якщо є правильний діалог, яке є розуміння, коли дружина не тільки ставить претензії, а вміє слухати, а чоловік так в такому взаємно. Стараємося брати участь в всіх заходах, які відбуваються десь на рівні церкви, для того, щоб презентувати спільноту, щоб чим більше родин, подружніх пар могли взяти участь в такому заході. І кожна збережена сім'я – це щастя дитини, це щастя родини, це щастя України. Отець Мирон виховує 7 дітей. 3 з них взяв на виховання з інтернату у свою сім'ю. Він розповів учасникам форуму про свій досвід у вихованні дітей. Ми хотіли якось так навіть своєю присутністю у цій панельній дискусії звернути увагу, що сім'я – це є перш за все зв'язок. Зв'язок, який є між двома людьми, чоловіком і дружиною, це найголовніше, і цей зв'язок є в Бозі. Цей зв'язок є скріплений і побудований на цій християнській традиції, на святій тайні подружжя. Експерт з питань сімейної політики та сімейних відносин Андріан Буковинський розповів учасникам форуму про виклики та завдання, які стоять перед українською сім'єю. Статистика на загал по Україні – понад 65% розлучень. Більше половина українських дітей росте і виховується без рідного батька. Основна проблематика полягає в неготовності людей до створення сім'ї, неготовності до виховання дітей і відповідального батьківства. Тому ми презентуємо цілий ряд освітніх програм, в тому числі підготовки до подружнього життя.
Директор Мишковецької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Андрій Чернець педагогом працює 22 роки. Каже, сімейні цінності застосовують на уроках християнської етики, образотворчого мистецтва, української літератури, світової літератури, історії. Школа зацікавлена в тому, аби була збережена сім'я, щоб діти, відчуваючи себе в родині добрими, щирими, приходили до школи, і це теж була для них своя родина. Чого ми прагнемо, практично усі колеги, мої колеги прагнуть цього, аби добитися тої широкої цілі єдності між родиною, між педагогами, між батьками, між учнями. Також педагоги обговорили концепцію нової української школи з урахуванням сімейних цінностей. Ми передбачаємо, що буде окремий курс підготовки вчителів, які зможуть викладати цей предмет «Основи сім'ї». За цим, звичайно, що після форуму ми будемо мати декларацію, щоб все-таки захистити українську традиційну сім'ю. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, новини. За словами Ганни Зварич, минулого року вперше відбувся Всеукраїнський форум сім'ї, а цього року такі ж форуми проводять в областях. Тернопільщина – 14-та область, де цьогоріч проходить цей захід. І на сьогодні у мене все. Дякую, що були із нами. Бажаю вам мирного вечора і лише хороших новин. До зустрічі в ефірі.